Кабінет міністрів України спростив організацію виїзду дітей за кордон на оздоровлення та відпочинок. З урахуванням введення в Україні правового режиму воєнного стану відбулися певні зміни щодо перетину державного кордону громадянами України, які не досягли 16-річного віку. А саме в частині відсутності на терен звірного доручення на право виїзду. Тобто громадяни України, які не досягли 16-річного віку, можуть виїжджати за кордон в супроводі одного із батьків, діда, баби, повнолітніх і повнорідних брата, сестри, за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки. Що стосується перетину кордону з третіми особами, в обов'язковому порядку потрібна нотаріальна або письмова заява від одного батьків із батьків, завірена органами опіки та піклування. Групи дітей зможуть виїжджати за кордон на оздоровлення та відпочинок виключно за наявності згоди нацслужби. При цьому більше не потрібно здійснювати нотаріальне посвідчення пакета документів. Що стосується перетину державного кордону на виїзд території України організованих груп дітей, тобто з метою відпочинку, лікування, є певні обмеження або певні зміни. В обов'язковому порядку на організовану групу людей, дітей, до 15 осіб потрібно одного повноцінного супроводжуючого. На всю групу осіб в обов'язковому порядку потрібно одного медичного працівника. Це в обов'язковому порядку буде перевірятися під час перетину кордону. Особа, яка буде супроводжувати осіб, необхідно мати при собі певний перелік документів. А саме це іменний список осіб, які слідують. І запрошення від суміжної сторони, від приймаючої сторони, з вказанням кількості осіб, які приймаються, і часу та місця перебування за кордоном. Станом на сьогодні на кордонах Закарпаття ще не спостерігається активний виїзд дітей на відпочинок. Були випадки виїзду, тимчасового виїзду за кордон, організованих груп дітей з категорії статусних дітей, тобто діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Що стосується цієї категорії осіб, обов'язковим порядком особа, яка супроводжує цих осіб, якщо це директор установи, який на території України, або це директор закладу сімейного типу, йому треба обов'язково мати з собою наказ по організації на виїзд за межі території України. Додатково до цього наказу потрібно погодження в письмовому вигляді органів опіки та піклування на місцях при обласних або районних обласних військових адміністраціях. Прикордонники наголошують, що необхідно уважно перевіряти свої документи перед поїздкою. Звертаємося до батьків, тому що дуже багато випадків буває, що люди проїдуть невелику, немалу кількість кілометрів, так, і ми будемо змушені їм відмовити в праві перетину кордону у зв'язку з відсутністю певних документів на право перетину державного кордону, або взагалі, якщо документи наявності, але не встановленого зразка. Тому пропонуємо наполегливо перед цим, як збиратися в подорож, звертатися на урядову лінію або на гарячу лінію Державної прикордонної служби з питаннями, які вас цікавлять, і з документами, які у вас будуть на руках, для отримання консультації. Щоб уникнути казусних ситуацій при перетині кордону, батькам варто відповідально готувати дітей до поїздки. Якщо в одній із дітей, яка слідує в складі групи, будуть якісь негаразди з документами, відповідно, буде прийнято рішення про непропуск дитини і супроводжуючої особи. Якщо всі супроводжуючі, всі діти, які слідують в автобусі або там в складі групи осіб, супроводжуються однією особою, то відповідно вся група прийдеться повернутися в цій групі. Службовці Державної прикордонної служби України після закінчення перевірки документів групи дітей та їхніх супроводжувачів проставляють на списку штампи з відмітками про виїзд та в'їзд, а також про те, що вони перетнули державний кордон, та зазначає загальну кількість людей, які виїхали та повернулися. Такі зміни уряд вніс для того, щоб можна було швидко організовувати виїзд дітей на відпочинок за кордон, а також зробити цей процес контрольованим та безпечним і мати гарантії повернення їх до України.